8 в Україні. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Ранкове зведення зі Сходу. Двоє українських бійців поранені минулої доби на передовій. Бойовики 38 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Із потужних мінометів противник бив по околицях Світлодарська і Чамарлика, а по Кримському та Новотошківському атакував із БМП. Під ранок ворог із гранатометів та кулеметів 7 разів обстрілював захисників Водяного та Широкиного. Сховок ворожої зброї та боєприпасів виявили у прифронтовому Торецьку на Донеччині. На занедбаному подвір'ї біля будинку правоохоронці знайшли протитанковий гранатомет та понад 1000 патронів. Усі предмети були закопані у землю. За даними слідства, власник арсеналу – місцевий житель, який ще 2014 року під час захоплення Торецька перейшов на бік бойовиків. Зараз він у розшуку. На Прикарпатті напередодні селяни вийшли на акцію протесту через недоремонтовану дорогу. Шляховики полатали покриття лише в одному селі, а інших півметрові ями досі на місці. Тож люди пообіцяли перекрити трасу, доки справу не доведуть до кінця. Жителі одразу кількох сіл Прикарпаття блокують дорогу. Не пропускають ані автівки, ані рейсові автобуси. Вимагають ремонту. 10 років практично на цьому участку дороги нічого не робилося. І того людей допекло. Ця дорога республіканського значення. Траса пролягає через села Івано-Франківської та Чернівецької областей і веде до гірських схилів і туристичних баз. Але мандрівників лякають ущерт розбиті шляхи. Ями подекуди сягають 4 метрів у шир. Глибина ями 20 сантиметрів. Проїхати неможливо. Видите, на цілу напів дороги ця яма. Ми машини, можу сказати, їду на сонячний день 3 рази по дорозі і проїхати нереально. Терпець людям увірвався, коли шляховики вийшли лагодити вулиці в сусідніх селах. А от до Великого Рожина техніка так і не дійшла. Залишилося 3 кілометри найпроблемнішої ділянки. Спершу була інформація, що кошти виділені, перерозпреділені на той кущ, де люди бастували, на Делятинський кущ. Потім виявилося, що наші гроші десь сплили у Вінниці у вигляді відремонтованих доріг. Протестують по черзі. І не лише жителі Великого Рожина. Тут і Тюдів, і Буковинські Путила та Підзахаричі перекривають дорогу навіть уночі. На узбіччі облаштували польову кухню. На ремонт траси у жодній із тутешніх громад грошей немає. 30 мільйонів гривень, а саме стільки коштує капітальне відновлення 3-кілометрової ділянки, просять в обласних чиновників. Та ті лише руками розводять. З тих планів, які мала Івано-Франківщина, то ми із 100 кілометрів не доробили 3 кілометри. Ми сьогодні розмовляли про те, що, ще раз кажу, це вирішується питання в Києві. Кошти виділяє Кабінет міністрів. Щойно гроші надійдуть зі столиці, обіцяють одразу ж взятися за ремонт. Та людей такі обіцянки не заспокоюють. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На хабарі погорів директор Волинського облавтодору. За 300 тисяч гривень він обіцяв місцевому бізнесменові віддати в оренду приміщення, що перебуває на балансі підприємства. Затримали його у Луцьку на території одного з гіпермаркетів. Усю суму головному шляховику Волині принесли в подарунковому пакеті. У прокуратурі прізвище затриманого не називають, але згідно з реєстром юридичних осіб, облавтодором керує Микола Янчук. На Запоріжжі спіймали групу вимагачів. З травня цього року вони, погрожуючи зброєю, забирали у людей гроші та цінні речі. До угруповання входило 5 осіб. Ватажком був колишній працівник поліції. Під час обшуку силовики знайшли вогнепальну зброю, гранати, набої, ножі та 2 пакунки з наркотиками. Затриманим загрожує до 7 років ув'язнення. У Львові водійка легковика наїхала на поліцейського. Її автомобіль був припаркований з порушенням правил та перегородив дорогу швидкий. На прохання патрульного звільнити проїзд жінка відреагувала агресивно і відповіла нецензурною лайкою. Під час розмови вона раптом рушила з місця та наїхала на правоохоронця. Його напарник швидко відчинив двері автівки і заглушив мотор. Постраждалого поліцейського з травмою коліна доправили до лікарні.
Європарламент запровадив санкції щодо Угорщини. Уже тривалий час Будапешт бойкотує правила та цінності Євросоюзу. Тож тепер справу країни розслідуватиме Рада ЄС, і Угорщина може втратити голос в Євросоюзі. Олена Абрамович стежить за подіями у Страсбурзі. Напередодні голосування в Європарламенті традиційно відбулися дебати. Угорському прем'єрові дозволили висловитися на свій захист. Проте він приїхав не вмовляти депутатів і навіть не спробував попросити не задіювати санкції. Адже й так усе вже вирішено, сказав він. Угорщину збираються засудити, бо наш народ вирішив, що його країна не буде країною мігрантів. З належною повагою, але твердою впевненістю я не дозволю, аби промігрантські сили Євросоюзу погрожували, шантажували та розмазували Угорщину. Незалежно від рішення ЄС, Угорщина буде продовжувати захищатися від незаконної міграції, запевнив Орбепан. Втім, питання не лише в небажанні Будапешта приймати біженців, наголосили депутати. Угорський уряд ефективно змусив мовчати незалежні медіа, посадив учених на повідець, намагаючись позбавити майбутнє покоління навичок критичного мислення. Уряд замінив незалежних суддів тими, хто має близькі зв'язки з режимом, встановив, у яких церквах можна молитися, а в яких ні. Настав час зробити вибір або дозволити одній з країн порушувати правила Євросоюзу без наслідків, або дати зрозуміти, що ці правила більше, ніж просто текст на папері, заявила доповідачка, і її підтримали. Без готовності угорського уряду розв'язати поточні проблеми ми змушені почати діалог щодо задіяння статті 7.1. Стаття 7 передбачає найсерйознішу політичну санкцію, яку ЄС може запровадити проти країни-члена. Це призупинення права голосувати. Втім, процедура вимагає ще низки дискусій і голосувань як у Європарламенті, так і в Раді ЄС. І, наприклад, Польща, проти якої Єврокомісія розпочала аналогічний процес ще в грудні минулого року, досі користуються всіма правами. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Винищувачі НАТО проводять навчання для перехоплення російських літаків. За сценарієм, бельгійські, французькі та німецькі винищувачі супроводжували бортпорушник. Швидкість їхнього польоту сягала 900 км на годину. У тренуваннях взяли участь військові з 10 країн НАТО. Кількість порушень Росією повітряного простору інших країн значно збільшилася після анексії Криму. Нині ж кордон Альянсу у повітрі захищають близько 60 повітряних суден. Міжнародний скульптурний симпозіум стартував напередодні у столиці. Шестеро відомих майстрів із різних країн зібралися разом. Цілий місяць митці просто неба на очах у глядачів показуватимуть, як із каменю народжуються скульптури. Кожен із цих мармурових блоків важить майже 10 тонн. Наразі це просто велетенські брили каміння. Та вже через місяць вони перетворяться на прекрасні скульптури. Шестеро митців створять 6 скульптур. Учасники – кращі скульптори України, Канади, Німеччини та Іспанії. Усі вони – прихильники творчості Олександра Архипенка. Це український скульптор, який працював в Америці. Архипенко став основоположником кубізму у світовій скульптурі. Україна і українські художники, вони були створителями, одними з главных двигателей создания авангарда мирового. Это, по сути, возвращение авангарда в сознание украинцев, что это часть их культурного генофонда. Джо Клей приїхав з Німеччини. З каменем працює вже понад 30 років. Його роботи відомі на весь світ і заворожують своїми незвичайними формами. Я хочу передати сильні та могутні форми. Треба вивільнити їх із каменю і показати, що вони дихають і що в них теж є життя. Я називаю це енергія у формі. Коли я працюю у своїй студії, зазвичай мені самотньо. Тож працювати серед люду навіть краще. Стиль українського майстра Володимира Кочмара більш класичний. Та чого саме очікувати у підсумку цього симпозіуму, митець поки що і сам не знає. Треба обслідувати камінь, розміри, подивитись. Є кілька ідей, які вертяться. Ще не точно, тому що все-таки камінь має показати. Треба подивитись добре на камінь і зрозуміти, що там може бути. Вже сьогодні скульптори почнуть працювати над своїми творіннями. Побачити робочий процес та поспілкуватися з митцями може кожен охочий щодня. Катерина Сривкова, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Більше новин дивіться вже о 9:00. Тоді й побачимося.